Сьогодні під стіни казначейства прийшло менше людей, близько 500, проте вимоги у комунальників одні і ті ж самі. Насамперед, виплатити заробітну плату. Востаннє працівники кількох комунальних підприємств Тернополя отримували заробітну плату ще за серпень. Відтоді люди працюють у борг. Гроші є, кажуть у міській раді, проте їх проплату блокує обласне казначейство. Станом на сьогодні це управління заборгувало платіжних доручень на суму 5 100 000 гривень. Із них 1 200 000 не виплачені заробітні плати. Прийшли далі знову, не виплачують гроші, не маємо за що жити. За квартиру заплатити, за газ, за світло. Не маємо за що заплатити. Останній раз ми отримували зарплату. Ми зарплату отримали ще як у липні місяці. Ми мусимо вийти на роботу, тому що начальство нас попросило, ми слухаємо. Нам треба буде, ми попросимо їх, розумієте? Ну, а вони нам так і кажуть, що нам не дають грошей, і ми вам не даємо грошей. Ну почекайте, ще чуть-чуть. Скільки можна чекати? У всіх діти, у всіх борги. Хто як може? Я за кожного не можу сказати. Хтось має якийсь запас, хтось взагалі вже нічого не має, розумієте? То ситуація індивідуальна і за всіх сказати трудно, але тяжко людям. То однозначно, що є тяжко людям. Раніше комунальники пікетували управління казначейства минулого четверга, 8 листопада. З того часу сподівалися, що рахунки розблокують. Проте ситуація не змінилась. Казначейство переказало лише 500 000 гривень з необхідних 5 000 000. Комунальники далі без заробітної плати. Енергетики погрожують, що відключать світло. Освітлення міста Тернополя в зв'язку з тим, що підприємство не перераховує коштів за використану електроенергію. Ці всі проблеми наслоїть одна іншу і створюється нервозний стан, як в колективах, і незрозуміла ситуація, що буде завтра. Ми йдемо знову в новий рік, бюджет ще не прийнятий на наступний рік. Якщо ми війдемо з такими боргами в наступний рік, ми просто не зможемо ні фінансувати виконання наступного року, ні виплачувати нормально заробітну плату. Працівники комунальних підприємств Тернополя погрожують припинити роботи, якщо казначейство не виконає своїх обов'язків. Схожа ситуація і в інших обласних центрах України. Я сьогодні спілкувався з львів'янами, в них проходить аналогічна акція сьогодні у Львові. Така ж сама ситуація. Спілкувався сьогодні з нашими працівниками в Євпаторії. Вони кажуть, 3 місяці не бачать заробітної плати в комунальній сфері, тому що також казначейство не проплачує їхні рахунки. В Луганську така сама ситуація. Якщо це не дасть результату в результаті за якийсь певний час, напевно, що буде стояти питання про якусь всеукраїнську акцію, тому що люди повинні відстоювати свої конституційні права на гідну заробітну плату і гідне життя. Сьогодні акція протесту тривала недовго. Комунальники передали до казначейства свої вимоги і, не дочекавшись відповіді, розійшлись.